Я вижив на одному блоці в Майнкрафт. Але це не простий один блок, він має багато різних етапів, кожен з яких унікальний та додає купу всього. Ми зустрінемося з новими монстрами, які постійно з'являтимуться у мене на базі. Дослідимо безліч нових руд та артефактів з одного лише блока. Проходитиму різноманітні квести, за які мені даватимуть нагороди. Збудую ферму мобів для того, щоб мати всі потрібні мені ресурси та, звісно ж, досвід. Завітаю у новий вимір бджіл, де окрім меду на мене чекатимуть різні види бджілок. Це все та багато, багато чого іншого ти побачиш у цьому відео. Став лайкос авансом, підписуйся на канал, щоб відео виходили частіше, сідайся позручніше та поїхали дивитись. Ось би пограти на телефоні в гру, де можна робити абсолютно все те саме, що й в житті. Та все вже давно можна зробити у грі Ukraine Mobile. Ukraine Mobile – це перша онлайн-гра на телефон про нашу рідну Україну, де можна зустріти реальні автомобілі та локації, рідні міста, а також відомих особистостей. Та навіть магазини і торгові центри з реального життя. І зайти може будь-хто, потрібно мати лише телефон. Заходимо на сайт, який є в описі під цим відео, натискаємо кнопку «Скачати АПК», відкриваємо лаунчер, який скачався. Після цього гра дозавантажить потрібні ресурси і вже можна заходити у гру. Реєструємось, обираємо стать та зовнішній вигляд і можете вільно грати. Вводьте мій промокод Дайрос, як показано на екрані, та отримайте крутезний бонус. Юху, всім привіт, таки мене звуть Дайрос, і я вітаю вас на новенькому проходженні Майнкрафту, де ми будемо виживати на одному блоці. Як ви бачите, піді мною одна лише земелька. Єдине, що біля мене ще є, ось там водичка і якісь корені. До речі, забув сказати, що це не звичний один блок, а один блок з модами. Тому буде дуже весело, я в цьому певен. І якраз ось ці корені, походу, з якогось моду. Не будемо тягнути кота за його причандали і погнали добувати ресурси. О, тут у нас і листя якесь є. Я відразу ось так побудую. Ой, привіт, вівця. Ти трішки зарано, у мене тут трішки тісно. Треба збільшувати територію. О, ще й свиня. Ну, втрьох точно ми тут не вмістимося. Будую трішки ще. У мене, до речі, саджанець акації. Висаджу його. О, скриня з землею. Серйозно? Лише з землею. Тобто туди, окрім землі, я нічого іншого покласти не можу. Ну, зате в мене тепер є більше землі. І я можу розділити трішки мій острівець. Забудую ось так моїх тваринок, бо вони мені дуже заважають. Ще саджанець. Там ще я помічаю, що пісок падає. Може, треба було щось під низ поставити? О, якийсь незвичний саджанець. Чекайте, це якщо я не помиляюсь, бузок. Ну, сирен з англійської бузок, чи не так? Напишіть у коменти, хто добре знає англійську. Ще якесь осіннє деревце. Теж висаджу його. До речі, відео, мабуть, вийде в перший день осені, а я його записую влітку. Круто, чи не так? Тому можу привітати вас першим днем осені. А що це так? Можливо, це була помилка. Ще свинка йде до своїх товаришів. Там круто. Опля. Корівка, це добре, молочко давати будеш. Обудую також їх, бо вони, мені здається, можуть дропнутись, а я цього не хочу. Ану, залазьте, нові жителі в нову халупку. Тільки не впади, обережно. Та залазь давай. Мені б ще одну вівцю було по феншую, хоча вона не може обновляти свою шубку, бо немає блоку трави. А як його отримати, я без поняття. Ой, тут тільки що вулик був. А це що, якісь листя? Ще земляна скриня. Це прям чудово, бо я зможу трішки збільшити свою базу. Її я хочу зробити круглою. Але оскільки там поки що живуть квартиранти, я зроблю напівколо. Ще земляна скриня. О, курочка, то що надо, будеш яйця нести. Йди до інших, знайомся. Ой, і ще відразу одна. Клас, пари немає тільки у корови та вівці. Чуєш, один магічний блок. Треба це виправляти. О, та ти що, прям те, що треба. Залишились лише вівця. Саджанець берези, висаджу. Вау, звичайна скриня. Та ти що, вода та саджанці і дерево. Вау, клас. Відразу зроблю верстак та зроблю кайло дерев'яне. Ой, якісь зелені блоки з'явились. О, і походу я перейшов на новий етап. Забув сказати, що тут є етапи одного блоку з різними тематиками. Ось це я перейшов на фермерську тематику. Тут ще є повно інших, причому модових. О, в мене тепер буде їжа, кавун. Зроблю якраз ще один острівець, щоб там висаджувати рослинки та дерева. В мене є потрібна кількість землі на це. О, таке коло я зробив. Доволі гарненьке. Заповнюю його. Ось, з мене щось випадає. Ану, стоп.
Стоп. Тобто, коли я тицю правою кнопкою по землі, з неї випадає камінь? Капець, я міг це зробити раніше і зробити собі інструменти, пічку і так далі. Клас, ну краще пізно, ніж ніколи. Робимо лопату та кайло і сокеру зроблю. Ух ти, йой, ти мене налякав, в мене вже заспавнились моби. А ось скелет мені потрібен. Ану, обережно, не впади тільки мені тут. Ти вино, він по краєчку ходить, він що спеціально? Ну тільки не впа... Дим, клас. Геній. Просто геній, що я можу сказати? Коли не розібрався з управлінням в грі. Ящик з капустою? Нічого собі. О, ще з пшеницею? З картоплею, вай! Що з цибулею? Та ну, я вже зможу посмажити картоплю, тільки дайте мені ще сковорідку. Сподіваюсь, ви щось їсте, бо так відосики дивитись приємніше. Ох, я б зараз заточив смаженої картоплі з шкварками. Рис, непогано, навіть помідори є. Опа, андеграунд. Новий етап і походу з печерами, бо відразу мені дали залізко по феншую. Ой, і ще якась нова руда. Єлорід, клас. А на що вона? З неї можна зробити уранію. Це, я так поняв, щось з механічного. Треба буде розібратись. Ой, скільки ж нових руд. Та ти що, якийсь танзаніт. Зроблю пічку, щоб переплавляти залізо і зробити залізне кайло. В мене вже аж інвентар та скриня заповнюється. Онікс якийсь. З нього можна зробити урну з душею? О, навіщо? Всякі артефакти. О, навіть, походу, якусь прикликалку кота можна скрафтити, але для цього потрібна павутина та риба. О, павучок, тут тобі не раді. Давай сюди свою дорогоцінну павутину та око. Ще й отруйний, щось ви зачастили до мене. Кравчу ще скриню, бо перша заповнилась. Аметист якийсь? А це що, якийсь твердий камінь? Довго щось ламається? О, і навіть випав, нічого собі. До речі, я навіть забув, тут же є квестова книжка. Давайте в неї заліземо. Може щось цікаве скажуть? Ось, тут на кожному етапі є квести. І тут навіть був квест для першого етапа, де треба було дати 128 землі. І знаєте що? Ей, я її всю витратив. Клас. А мені могли за це дати трав'яний блок. Блін, як тепер мені виконати цей квест? Земля крафтиться якось дуже важко. Може розібрати острів? Тоді половина просто впаде в безодню. Треба щось придумати потім. Хоч виконую квест на глину. І отримую 4 глини. Ха-ха-ха, імба. О, тут далі квести відкрились. Ууу, і мені дали якийсь горщик. А щоб далі його виконати, треба поєднати цей горщик з воронкою. А такого в мене поки нема. Прибережу на потім. В підземному етапі теж є квести. Ууу, на залізко, сюди. О, це прям сочний квест. Тільки треба багато каменю, андезиту, граніту і так далі. Треба буде зібрати і ні в якому разі не викидати їх. Ух ти ж, це що таке? Мочканув мене. Треба якось обережно його обійти. Ви бачили? Бачили, як я на волосинці просто? Ух, його вже тут, походу, немає. От же ж треба так лякати. А в розділі з рудами в мене просто повно виконаних квестів. Позбираю, ну, я їх. Ой, мені здається, я зробив помилку, бо в мене немає місця ні в інвентарі, ні в скрині. А дерево ще досі не виросло. Вау, діамант! Тільки в мене в інвентарі місця немає, да коли ж те дерево виросте, а? Щось воно дуже довго виростає. Перший діамант, привітайте мене. Кріпер, а ну йди з мого острівця. Тут, до речі, є така штука, яка ідентифікує, де один блок, який дає блок. І, до речі, показує, скільки блоків я зламав. Зручно тільки б знати, на яку кількість зламаних блоків починається нова ера. Ура! Дерево! Я дереву так давно не радів. Ти ж мій спаситель, йди до мене. Ще й саджанці повипадали, яка краса. Тепер в мене є подвійна скриня, і я можу скласти туди всі свої ресурси. Яка лафа. Ух ти ж, це що було? Ви це бачили? Ще деревце виросло. Ще діамантик, ще один, і в мене буде кайло. Ого, які здоровечі дерева. Зроблю на я тут доріжку, щоб я міг їх зібрати. Не люблю такі дерева, де є гілки, їх збирати дуже важко. Вуаля, третій діамант. Діамантове кайло до татусика. Знову ти, ану йди звідси. До речі, тут є ще один цікавий вимір, називається Бамбл Зон. І в нього можна потрапити, коли кинути ендерперлину в вулик, якщо я не помиляюсь. І ми потрапимо в світ з бджілками. Треба буде обов'язково перевірити. Покопавши ще трохи, я вже виконав майже всі квести, які вказані ось тут. Мені залишилось дістати мульті-ор класік, я не знаю, що це таке. Діамант я вже дістав. Рок-кристал-ор, якийсь незрозумілий. І стар-метал. Все, здається все. А, і ще аркан-ор. Виходить, 4 руди я ще не знайшов. Давайте заберемо діамантову руду обов'язково, так вона не впала нікуди. Та, все, я її забрав, це обов'язково. І в
мене вже, до речі, є 4, виходить, діаманти. Тобто я можу ще собі зробити чобітки, наприклад. О, 5, кайф. О, я знайшов ось цю руду. Геліодор. Що можна з цієї різнокольорової зробити? В принципі, все те ж саме, що і там, я так зрозумів. Просто якісь різні артефакти, різні урни. Я не знаю, якоюсь, мабуть, їх скрафчу, якщо отримую цей соус гем. Не знаю, де його можна взяти, щоправда. Можливо, мені його видадуть, можливо, він в мене вже є. Оу. Що я отримав за досягнення? Знайдіть кожен тип гемів в підземеллі. Все виходить, я знайшов кожен тип гемів. Емеральд Ор, це я теж заберу обов'язково. Опал я забрав, давайте все позабираємо, щоб я бачив в цілому, скільки мені залишилося. О, дивіться, майже все зелене, окрім ось цих двох, а трьох, щось цей. Опа, що сталося? Що це таке? Секунду, Overworld, що це? Що це? Чому відьма заспавнилася? Що за приколи? А ну не йди сюди, відстань від мене. Ні, тільки не падай, будь ласка. Мені ж тебе якось треба мочканути, правильно? На тобі, ой, ще й по собі попала. Нахиляється, нечесно. Не хиляйся. О, є, з неї випав редстоун, щоправда, я не знаю, навіщо він потрібен. Так, і мені випала черепаха, і там ще хтось був. І мені здається, він впав. Щось мені підказує, що я можу зробити з черепахи. В мене є особиста черепаха. Окей, питання тільки, як мені її врятувати. Ну, нехай стоїть, я не знаю. Я хочу побачити, що я можу добути ось тут. Чи можу я добути з... Так, стоп. Таких друзів я не хочу взагалі. О, мені випав з нього лук, а це значить дуже-дуже добре. Щоправда, він зламаний майже повністю, але все рівно, лук, якийсь небезпечний цей світ. Магма навіть є, та ти що, ви просто погляньте. Вовк, блін, в мене немає тут кісток ніяких, взагалі нема кісток. Мені потрібна ферма мобів 100%. Тільки не падай, я тебе прошу. Вона мені 100% потрібна. Давайте, значить... Папуга, мене нема квіточок ніяких, папуга. Ну, в принципі, він, здається, звідси нікуди не втіче, по факту, тому що... Тут нема куди тікати. Молодець, будь там. До речі, тут навіть земля є. І там ще щось падає вниз. Мені треба щось поставити під низ 100%, бо таким чином я буду втрачати якісь потрібні мені ресурси. Перш за все, я б забрав би звідси воду. Хоча в мене є 4 відра, я зможу зробити безкінечний джерело лави. Лави, а води, точніше. Тепер не буде падати пісок. Земля. На жаль, я її не можу, мабуть, перенести, бо мені ось цей блок заважає. Ох ти ж, зомбі, тебе ще тут не вистачало. О, що це? Що це таке? Я не... Краб! Мені випав звідси краб, ви серйозно? І куди бджілка полетіла? Де вона? Вона зникла просто кудись? Вон вона літає, бджілка. А де, до речі, папуга? А ось папуга літає. Мені треба збільшити 100% мій острів, бо так діло не піде. Давайте я трішки зупинюсь, не буду копати, бо мені здається, зараз я стільки всіляких тварин тут знайду, що це капець. Давайте я відразу добуду якомога більше каменю. Отак буду стояти і добувати скільки зможу. І хочу з каменю зробити платформи. Цим самим збільшити собі острівець. І трішечки в іншу сторону поставити загін для моїх тваринок. Ось трішечки не збирав. І в мене зараз вийде, якщо я не помиляюсь, 1,5 стаки кругляку. Ну, це непогано. Зараз я цей кругляк перероблю на півблоки, щоб економніше було, очевидно. І зараз буду оббудовувати. Так, давайте почнемо звідси. Зроблю основне велике коло. Краб впав! Чому він впав? Це погано, ми вже одного втратили. На жаль. Є! Все готово, дивіться, яке коло я зробив. Ще одне, але тепер вже з каменю. Всередині я теж, мабуть, забудую каменем, однак я хотів би забудувати якимось іншим, можливо, кам'яним кругляком або, наприклад, деревом. Бо дивіться, скільки в мене вже є дерева, і воно виростає вже пошвидше, насправді. Тому я зараз зроблю собі сокиру. Зроблю, мабуть, залізну сокиру, тому що заліза-то у мене цілих 19, вже 43, нічого собі. Залишилось його тільки пересмажити. Угілячко, на щастя, в мене теж є. Як тебе назвати, черепашка? Черепашка. Рафаело, Донателло, Мікеланджело. Анджело чи як? До речі, напишіть в коментарях, давайте ми її збережемо і спробуємо дати якась ім'я. У нас вже в традицію, так би мовити, ввійшло, що ми якомусь проходженні даємо комусь ім'я, але все рівно, прикольно. До речі, в неї 50 здоров'я. Ну, 0,50 кудись зникло. Так, в мене вже, здається, пересмажилося. Залізко є. Готово. Далі робимо залізна сокира. І тепер це все діло треба зламати. По-перше, мене бісить ось це. Ого, вуаля, я бачу світло. Так, тихо, черепаха, не падає.
Дитина вже кудись рухається, мені це не подобається. Висаджуємо ще, обов'язково. І в мене вийшло 34 деревини. Зараз цю деревину я перероблю знову ж таки на планки. Я не певен, що мені вистачить для того, щоб це все забудувати, але буду сподіватися. Ну що ж, починаємо забудовувати. Ось стільки дерева мені не вистачило, але я вже бачу, що одна деревина виросла. Це дуже добре. Не знаю, чи мені, звісно, вистачить навіть цього, але подивимось. Не хватило. Ну, гаразд, добудую трішки потім. В будь-якому випадку мені потрібно цих моїх тваринок в якесь інше місце запроторити. Я думаю, кудись сюди треба. Отак зроблю їм теж невеличке коло. Отака ляпота мене вийшла. Єдине, не вистачає дерева, але буду чекати, доки воно ось тут виросте. В цілому, треба ще збільшити, мені здається, ось цю ферму дерева. Ну все, тут буде ферма дерева, але можливо, окрім дерева, я ще ось тут посапаю землю і зроблю ще, окрім цього, город. Бо ламати, наприклад, ось цю землю немає сенсу, вона зараз половина туди попадає. А залишати її тут теж якось неекономно, бо земля все ж таки рідкісний ресурс в цьому проходженні. Тому я її використаю як грядку і паралельно як ферма для дерева. Як на мене, дуже хороша ідея. Бо в мене вже починаються проблеми з їжею. Прийдеться трішечки томатів переробити. А, це не томати. О, дивіться, черепаха йде туди. А ну, давайте її зіштовхнемо. Опа, все. Тепер мене кого тільки тут немає. Папуга, корова, курка, черепаха, свиня. Був би ще крапик, би він не впав. Роблю сапку і давайте посапаємо. А, ще забувся воду взяти. Треба зробити безкінечне джерело. Блін, через те, що тут на півблок, мені дуже важко поставити воду. Все, є безкінечне джерело, готове. І тепер, наприклад, ось тут зробимо невеличку дірочку для води. Ось тут зробимо. І сапаємо. Все, все висапав. І тепер можна висаджувати. А висаджу я, перш за все, картоплю. Бо я люблю картошку, в принципі. Ставте лайк, хто теж любить. І цибульку. Як ви знаєте з проходження ферми, що цибуля росте дуже добре. Найс. Що в мене ще є, щоб я міг висадити таке? В принципі, більше нічого цікавого. А, от томати є. Я ж то думаю, що в мене по-любому були десь томати. Давайте їх теж висадимо. О, дерево виросло. Імба. Якщо не помиляюсь, то томати, вони виростають. О, як я злякався. Все було. Не виростають і все. Типу, далі вони дають просто плоди. Ти мене дерево так не лякай, будь ласка. Чудово, назбирав ще дерево, якраз зможу заповнити ось те коло і до кінця дозаповнювати ось те. О, так тепер виглядає мій острівець. І, як на мене, вже починає бути набагато-набагато краще. О, і дерева так швидко виростають, та ти що. Ой, і ще й павучок заспавнився, та ти що. Ой, тут дірочка, не впасти би туди. Ще один павучок, блін, класно. Мені подобається ваш спавн. От тільки тут мають бути мої твари. Тому краще це все діло освітлити. Скелетик. А де вовк? Вовк тут. Вовк в ове... Ах, ти ж такий, пройди світ, він з'їв мою вівцю. Ах, ти ж поганець. Ах, ти ж вовкулака недороблений. Ти що наробив? Я тільки це поняв. Жесть. Тільки знову не впади, дурень. Ну, не... що йому робиться? Йому реально робиться щось скелетом в цьому проходженні. Вони просто беруть і падають. О, є, в мене вийшло. Чи зможу я його заодно з допомогою однієї кістки, наприклад, приручити? Вийшло, є, чудово, все, йди сюди. О, я можу так переносити, виявляється, прикольно. І стій тут, охороняй мене, буде ще два скелета. Йой, тут спавн дуже класний, насправді. Треба ж пошвидше робити ферму мобів, тоді в мене буде дуже багато досвіду і дуже багато кісток. Хто це такий? Це якийсь вовкулака. Так я не хочу туди поки що підходити, треба факели зробити. До речі, мене залізо пересмажило. Скільки там мобів, ви що? Я на таке не погоджуюсь взагалі. Треба робити якомога швидше броню. Ось так буде краще. І ще зроблю собі щит. Хто це такий? Хто це? Ви що? Ви ненормальні. Швидко робимо щит і факели. Просто подивіться на це. Що з ним не так? От просто гляньте, яке це страхопудало. Це якийсь гігант-зомбі, я не знаю. Що це? Як їх перемагати? Поясніть мені. Вони ж зараз мене замочать, мені потрібна їжа. Ну давайте попробуємо трішечки, може якось побайтити один одного отак. Ого-го. Зомбі-брюд. Є. З нього кістка випала. Так, по декілька штучок давайте. Їх загрівати будемо. Наприклад, зараз прийшов кріпер. Не тобі. Будеш знати, як на мене нападати. У мене трішки проблеми є, бо тут кріпери і відьма дуже сильно заважає. Зараз помру. Халєра, диви, що зробив. Мої ресурси, мої тваринки. Вовк, вовк мені допомагає. Ні, кріпер. Де вовк?
Де вовк? О, ти живий, молодченка, ти його замочив, хорош, просто вовчара, красавчик. Забираємо ресурси і швиденько збираємо, а ну назад ідіть, куди ви повилазили, дурники. Дуже багато ресурсів просто попадало, походу, в безодню. Треба підготуватись до наступної ночі краще, набагато краще, ніж те, що зараз в мене було. Добре, що хоч діаманти на місці. Корівки, йдіть, будь ласка, туди і не вилазьте, бо тут небезпечно. Треба нормальний меч скрафтити, отак діло не піде. Все, і погнали тут освітлювати тепер. Щоб більше тут нічого не спавнилось. Погляньте, скільки там дерев. Жесть. Я вже бачу там, до речі, помідорки. Подивіться на це. Вже перший врожай є. Добуду зараз дерева, тому що я хочу зробити парканчики. Зберу помідорку. Клас. Є перший врожай. Тепер мені потрібно зробити парканчик. Для того, щоб ось тут все це діло оббудувати. Все. Тепер треба якось їх завести. Ну, наприклад, корів я зможу за допомогою пшениці завести, яка в мене в теорії десь має бути. А ні, в мене її немає. Я всю на хліб витратив, ото я розумник. А за цим вони будуть йти? Ні, за цим вони не йдуть. Треба трішки почекати і подобувати трішки якихось ресурсів новеньких. Можливо, щось цікавеньке знайду і зможу його обміняти. О, коники! А тебе я маю відразу приручити, бо ти зараз мені всіх цих з'їси. Моїх тваринок, стій. Все, другий кінь в мене, ой, не кінь точніше, а вовк є. А осла я зараз обережно от сюди скину. І можливо потім в мене буде осела. Ти стій і не падай бажано, ослику. І-а, і-а. Ох ти ж йомайо, панда. Ох ти що, що витворяє, ти що? Ти що, кунг-фу панда? Ти ж добра панда, скажи мені, будь ласка. У мене немає бамбука, вибачай. Та що ж ви мені всі заважаєте? О, молодчинка, молодець, іди до свого друга, іди. І панду візьми з собою, панду ще візьми з собою, будь ласка. Ні, не падай, ні, ні. Тихо, тихо, тихо. Молодець, все, чудово. Панду, панду теж, панда, давай, вилазь. Ти мені заважатимеш. Бі тільки в неї. Рожевенький носик. На що вона робить? Хто це? Ага-га! Ні-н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 і. Ти що? Я тебе зараз як... Ти що? Ти що? Ой-ой-ой, вовк, вовчик, вовчику, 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 ні-ні-ні-ні-ні. Куди ти зараз викотишся звідси, дурник? Хто тут твориться? У мене нема м'яса, щоб його погодувати. Так, треба у вас якесь безпечне місце, мені здається. По-перше, все треба освітити обов'язково. Бо, можливо, і тут щось заспавниться, хто його знає. Давайте я вас в безпечненьке місце відведу. Йдіть за мною. Йдіть, йдіть. Все, стійте тут. Тут більш-менш безпечно. Точно не біля одного блоку. О, житель! Це доволі добре, до речі. Це навіть дуже добре, я вам так скажу. Треба його якось забудувати і дати йому професію. Ні, ти не туди, ні, не туди ти йдеш, ти не йдеш туди. Як же ж це зробити? Зараз добуду трішки дерева і зроблю йому якусь кабінку. Та куди ти? Ну ти дурник чи що, скажи мені? Тобі туди не треба, ти не тварина. Ти людина. Є одна проблема, я його трішечки вдарив. Давайте заманимо його сюди за допомогою діжки. В теорії він має на неї побігти, да. Все, є! Ха-ха-ха-ха! Є, в мене вийшло. В мене вийшло, тепер зверху його треба отак от. Щоб в нього була така ядка своя по фен-шую. О, ну просто гляньте, ну яка краса. Та ти що? Нещетки жителів потрібно насправді, щоб їх потім можна було злучати. А по-хорошому я взагалі дуже сильно тупанув, що зробив з цієї пшениці собі хліб, а не розмножив, наприклад, корів. Бо зараз я міг би зробити собі, наприклад, аналой. Хто ти? Лама. Нехай буде. Хто ти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну тільки не ти, ну тільки не ти. Ну крізь блоки лазить, сьом, ні хана. Векс. Ух, є, ото я професіонал насправді. О, ще одна корова. Це дуже навіть добре, тебе я можу можу мочканути в принципі. Да, імба. Все, я можу зробити собі аналой. Клас. І можу погодувати за допомогою цього м'яса мою собачку. Вот, на, їж. О, в нього півсерце було, уявляєте собі? Лама, відійди, будь ласка. Ти хто? Зомбі-житель, це... я не знаю, що робити. Зомбі-житель мені, в принципі, може бути потрібен. Треба його якось в човен закинути. Хопля, є. Професійно, професійно. І зробити йому накриття, щоб він не горів. Потім я його вилікую. Я сподіваюся, мене буде потрібне для вилікування його. Ні-ні-ні-ні. Або да-да-да-да, в мене буде тотем. Є, в мене є тотем. Імба, не знаю, на біса він мені потрібен, але він в мене є. Вулик, до речі, вулик, я не знаю, як його зібрати. Як збирати взагалі вулик? Його ж можна якось зібрати, я певен в цьому. Я тільки що заглянув в Вікіпедію, і там пише, що я можу зламати його будь-яким інструментом. Але чомусь він мені не випав, я не розумію чому. Ого, хто мене б'є? За що? Хто мене тільки що вдарив? Ой, це погано. Знову труїла мене. Походу, не тільки мене, бо я чую, як ще мандруючий торговець отримує шкоду. До речі, вибач, собачко, але тебе прийдеться трішечки скинути, бо в мене, по-перше, нема кісток, а тут в мене може заспавнитись овечка. Тому вибачай, ви цього не бачили. Ще один вовк. Та ти що, А чому лама?
Не смій, не смій. Чому він б'є ламу? Чому лама б'є вовка? Кінь. Хеллоу. Кріпер в коні. Що за тр'я... А. Я думав, це кріпер, а це блок зелені, я злякався. Я думав, це троянський кінь якийсь мені. Кріпера привів, а це блоки. Просто лежать. О, та ти що тут? У мене трошки інша черепашка тут є, якщо що. Я не знаю, навіщо мені черепаха. Але нехай буде. О, добрий день. Це, до речі, добре, знаєте чому? Тому що я можу зробити ось так. Безкінечна їжа. Та ти що? Комфортінг. Комфортінг. Ану, ти мені... Ні, не скачи сюди. Ти не підеш туди. Ти йдеш зі мною. Тільки не впади, я молю тебе. Все, безкінечна їжа в мене на місці. Оу, є, я ще отримую якийсь баф комфорту. Та ти що? Ще одна. Ну, я не знаю, який від вас сенс. Двох, чесно кажучи. Ну, нехай собі ходить тут. Нащо мені стільки тварин? Поясніть мені. Що я з вами робити буду? Ой, ти хто такий? What is this? Who's who? Врейпет, що? Що в тебе на голові якийсь кокон робить? О, кролик. Як я тебе зловлю? Ти хочеш мені сказати? Сподіваюсь, що він попаде до мене в загон. Випадково. Чекайте, що там було, якщо там був оцелот? Я тільки що оцелот, реально оцелот, а його можна приручити версія 1.16.5? До речі, саме на такій версії я граю. Мені потрібна в будь-якому випадку риба. А якщо ви, друзі, хочете зіграти саме з цією збіркою, то набираємо на цьому відео 3000 лайкосів. І коли ви їх наберете, в своєму телеграм-каналі я опублікую цю збірку. На телеграм-канал бажано підписатися завчасно. Що ти взагалі мені продаєш? Ти продаєш мені кактус? От єдине, що мені дійсно було б корисне, це кактус, хоча б один, я не знаю. Можливо, в майбутньому він мені якось і зіграє на руку, якщо я його отримаю. Тільки мені треба десь знайти мої емеральди, а можливо, в мене емеральдів немає. А, ні, є, 7 штучок. Привіт, давай мені кактус. Є. Клас, в мене є кактус, давайте його я висаджу десь, наприклад, десь ось тут. Нехай ось тут в мене росте кактус. Тут в мене ростуть дерева, тут в мене все росте. На цьому маленькому острові в мене просто острів ферм. Якась білосніжка з цими тваринками, чесно скажу вам. Ще один білий попугай. Ще одна лама. Чому б ні? Ще одна лама. Тільки вже торгуюча. Окей. Ти хто? Ой-ой-ой, ти больно б'єшся, до речі. О, сокира випала. Халява, в мене якраз зламалась. Я заєць. Там, до речі, той заєць випадково не впав туди. О, да, реально, він потрапив в мою пастку. Дивіться, скільки тут у мене всіляких є тваринок. Тут кого тільки немає. Просто подивіться на це. О, бджілка плюс. Житель. Житель, тобі треба до мене. Я зараз піду зроблю ще одну ядку. Ну ти дурник, ну поясни мені. Нащо ти туди заліз? Клас, ні, все, пора, мені здається, заганяти їх туди, бо так діло не піде. Давайте зробимо їм коридорчик і позапихуємо їх всіх в те місце. Випускаю вас, любі друзі. Ой, чекайте, тільки не входіть, а то тут якісь дюрки. Все, валіть, хто може пролізти, пролазьте. Житель, а тобі не сюди, якщо що. О, все, я взяв його на човен і погнали. Ось сюди. Паркуємось. Робимо йому ядку. Все, чудово, ще плюс один. Житель. О, я можу черепахою їх всіх пихати, просто погляньте. Все, нарешті я розібрався, як можна запихати. Погляньте, як я хитро зробив. Я зробив їм трамплін з напівблоків. Тепер їх з легкістю можна запихати. Хе-хе-хе-хе. О, дві курочки, дивіться, народилися. Та те що, тепер цих курочок, в принципі, в теорії можна навіть не перевозити, але я постараюсь це зробити. Все, майже всі, хто був тут, я їх успішно переніс. Тепер можна це все діло розчистити. Давайте заглянемо в наш квестбук, тому що я, здається, щось повиконував, багато чого насправді. Наприклад, завдання з піском я виконав. Плюс, що там по землі? Землі ще трішечки залишилося, можливо, я навіть десь його і зможу знайти, було б дуже класно. Потім андеграунд, зробити лопату, я це виконав. Далі оверворлд, зробити сокиру, теж виконав. Що в нас тут таке, до речі? Cutting board, що це значить? Що це таке? Давайте його скрафтимо. А, чекайте, cutting board, це, якщо я не помиляюся, доска для нарізки. Я ж все-таки трішки англічанин. Tree bark, як робиться tree bark? Ага, якщо я на цю дошку покладу дерево, то я отримую обтесане дерево, плюс отримую ось таку, я так розумію, кору. А ну, секундочку. Треба це обов'язково перевірити. Дерево, йди сюди. Тицяємо, чікс. І обтесуємо. О, як зручно, та ти що? Просто погляньте на це. Опля, клас. Плюс, я так розумію, з цієї кори я можу зробити папір. О, клас. І плюс можу зробити органік компост. Квест готовий. Тепер я хочу зробити папір.
є, і мені за це дають книгу. Дивіться, в мене є таке прикольне завдання, перебудуй цей світ. І щоб його виконати, мені потрібна зарядна станція і якийсь будівельний гаджет. Він крафтиться насправді не так вже й важко. Наприклад, в мене для нього є всі ресурси. Давайте його скрафтимо. У мене якраз є 4 діаманти. Редстоун у мене є, вугілля в мене достатньо є. Єдине, треба заліза переплавати. Робимо вугільний блок, робимо цей гаджет раз, і робимо зарядну станцію, де воно там. Опля, готово. Як тепер це має працювати? Давайте заберемо, по-перше, квест ось цей. Як це має працювати, мені хтось скаже? Уявімо, я ставлю ось цю штуку. Уявімо, я її якимось чином заряджаю. Опля, і, наприклад, кину вугілля. О, працює, вона потрішки заряджається. Мені потрібно 500 000 якоїсь енергії. Ну, вона заряджається доволі швидко. Просто погляньте, який в мене садочок є. Тут я можу в цей садочок зайти, наприклад, подобувати трішечки їжі собі. Капустка тут в мене все є, та теж. Так, майже зарядилося. А що я можу з нього зробити, питання? О, чекайте, я можу щось поставити за допомогою нього, чи що? Ага, я тисяю ось так умовно. І тепер я можу за допомогою нього будувати, так? Ну, давайте подивимося. О, побачите, як воно будується прикольно. Тобто мені потрібна точка А і точка Б, наприклад, да? І умовно я можу з цієї точки до ось цієї збудувати лінію. Отак, опля, за один клік. Я не знаю, як мені це може допомогти. Можливо, при будові ферми мені це якимось чином зараз допоможе. Але, ну, непогано насправді, непогано. Давайте я його поки що викладу в пусту скриню якусь, не більш-менш, щоб в мене воно було. Настав час зробити ферму мобів, бо мені потрібні кістки, мені потрібні інші ресурси з мобів, тому давайте я зараз зроблю ось там ферму, я її зроблю ось там саме. Думаю, це буде ідеальне місце, а поки що зараз подобуваю якомога більше каменю, тому що буду робити платформу саме з каменю. А ось щодо самої ферми, я ще не знаю. Можливо, стовбур ферми зроблю саме з дерева, а вершечок з кам'яної цегли. Да-да, я трішки підзапарюю, щоб було більш-менш гарно. Зроблю якомога більше пічок. Оцю штуку можна використовувати як топливо. До речі, мені ще дві нитки, я зможу зробити нарешті собі ліжко. Вуаля, ось сюди треба поставити скрині. Ось таким чином. Все. Далі потрібно зробити воронки. Робимо 4 воронки. Чудово. І тепер встановлюємо їх. Чікс, чікс, чікс і чікс. Є. Тепер мені треба побільше дерева. Що? Що ти на дереві робиш? Скажи мені, будь ласка, друже. Не хочеш політати? Опа. Що він там робив? На гілці сидів, горобець. Погляньте на чудо, яке там. Зник. Дивино на нього. Магія якась. Далі мені треба зробити хитру штучку для того, щоб вони не могли мене дістати. Я ось таким чином роблю напівблоками. В принципі, ця ферма має бути доволі проста. А хоча ні, я роблю трішечки неправильно. Треба навпаки напівблоки поставити на воронки. В принципі, я думаю, сильно великої різниці немає, але в гайді саме так було вказано. Тобто треба поставити ось таким чином. Все. І тепер 22 блоки потрібно, якщо я хочу, щоб ресурси випадали і досвід випадав. І 25, якщо випадали тільки ресурси. Я не знаю, чесно кажучи, давайте збудуємо, мабуть, на 22. Все ж таки, досвід мені теж потрібен. Будуємо. Ось такий стовп величезний я збудував, і з нього дуже гарно видно мою базу. Просто погляньте, яка краса. І це все ми зробили з одного блоку. Незвичного одного блоку, погоджусь, але все ж таки з одного блоку. Тепер в кожну сторону мені потрібно по 8 блоків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось це, до речі, теж рахується те, що ми збудували. Я так розумію. Так, чекайте, я ж хотів далі збудувати кам'яними блоками. А так, гаразд, давайте тоді стінки збудуємо з каменю, а ось ці нижні штуки все ще будуть з дерева. Готово, тепер мені треба якось туди спуститися, і я, здається, знаю, як я це зроблю. Бомбочкою! Пульк! Ха-ха, є, класно. І тепер мені потрібно взяти мій камінь, який тут переплавився. Думаю, що цього в теорії має вистачити. Хоча давайте підзбираю ще, по 100 разів спускати звідти я не хочу. Тепер це чудо оббудовуємо, тобто робимо ось такі стіночки. Тут у нас в теорії мають стікати наші моби. Піднімаємо цю стінку на ще один блок. І тепер це все треба ось таким чином з'єднати. Готово! І можливо, я міг би зекономити і тут поставити на півблоки, але тоді я не певен, чи спавнились би тут моби. Хто шарить в редстоуні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо б я сюди поставив, наприклад, не цільні блоки кам'яної цегли, а на півблоки, чи спавнились би тут моби?
Ось це мені дійсно цікаво. Ну і тепер робимо ось тут стіночки. На цьому етапі я розумію, що блоків мені не вистачить, тому мені прийдеться спускатись ще раз. Ну, що зробиш? Зате я собі зробив тут такий зручний спуск. Тепер мені потрібно зробити тут дах. Я хочу затестити свою штучку. А ну, можу я її отак? Опля. О, як зручно, ви просто погляньте. Та ти що, я можу ось таким просто одним кліком тиць і збудувати. Та ти що, знов тиць. Ви просто подивіться, як ізі будується просто в один клік за пару секунд. Я зараз збудую дах. Головне, щоб блоки було все. А, блоків не вистачає. Жах. Ну, але в мене вийшло. Класна штука, реально крута штука. Добудовуємо це чудо. Все, є. Тут я освітив, щоб нічого зверху не спавнилося. Це обов'язково, бо якщо тут заспавниться монстри, то вони не заспавняться всередині. Що логічно. Тепер мені потрібно зробити якомога більше люків і знайти, де тут у нас є середина приблизно. От, ну тут давайте поставимо, робимо люки. Це, ви зрозумієте, навіщо я зробив, але люки потрібно прям багацько мені. Готово. Сподіваюсь, там немає монстрів всередині. О, є, погляньте, там кріпер, ні, не підривайся, будь ласка, не треба. Ось так, треба поставити люки і відкрити їх обов'язково, тому що моби думають, що це повноцінний блок, і таким чином стають на нього і падають. Все, якраз рівно люків підібрав, це прям як знав. Тепер потрібно зганяти по воду. Як ви бачите, я один раз вдарив кріпера, він впав і розбився, а ті моби, яких я не бив, вони там стоять все ще. І зараз я перевірю, чи все добре працює. Мені треба якось от сюди вискочити добре так. Опа. І набрати 4 відра води. Ой, павук, ти мене налякав. Ти що ж ти робиш таке? Ой, я там ще знизу не освітив, і там трішечки поблизу щось заспавнилося. Ви взагалі звідки, зомбі? Дивіться, там якийсь жахастик заспавнився, якийсь привид. Що це таке? Хто ти такий? Я туди не хочу підходити. До речі, в мене є тепер 12 павутини, відповідно, 3 вовни, і відповідно я можу собі зробити, що правильно, нарешті ліжко. Так довго ліжко в проходженнях я ще не робив. Пізно не значить ніколи. Набираємо воду. І, мабуть, ще одне зроблю відро, потім зрозумієте навіщо. І тепер якось треба обережненько їх мочканути. Що він зробив з моїми серцями? Він їх заморозив. Ви бачите це? О, з нього щось випало, якесь хутро чи що це? Тейтен Клоус, якась тканина. О, і тут падають зомбачки, скелетики, і все чудово. Єдине, треба ще раз туди піднятися. І порозливати ось тут водичку. І все, чудово. Тепер можна забирати звідси факели і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це було не в планах, це було не в планах. І звалювати звідси. А самі робимо 80 блоків вверх. Тут 3 блоки, ось тут я зроблю ось таку штучку. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 77, 78, 79, 80. Чудово. Тепер робимо ось тут таку кібідочку невеличку. Це буде наша АФК-ферма, так би мовити. І я ось тут зараз... вилью воду. І треба якось обережно, мабуть, вилити її. Ну і, в принципі, АФКшем. Я постою тут десь хвилин 5 чи 10. Трішки не 5 хвилин я почекав, а більше. Тепер мені прям цікаво, що там і скільки там мобів. Цікаво, я звідси попаду ось цей басейн і кану. Опа, полетіли. Давай. Є, оце я професіонал. Ну, доволі немало мобів. Погляньте тут у нас. Трішечки нападало. Там ще якісь вовкулаки є. І всіх по пів серця. Ой, вони всі падають потрішки. Вони, походу, там їх було дуже багато. Ой-ой-ой, ну нормально так. Зараз я, мабуть, мінімум 20 рівень підніму. Та ти що, скільки ж там цих вовкулак? Це жах просто. Хороша ферма, мені подобається. За ферму лайк. Вони не перестають падати, скільки їх там? Як висновок, мені випала якась штучка. Мені випав Soul Gem, дивіться. Класно, і тепер з цього Soul Gem я можу зробити усю якраз таки урну. Soul Gem Wild and Stalker. Ого, прикольно. До речі, тут є стріли і є кістки, що дуже мені потрібно. І вони, до речі, падають більше, ніж коли я стояв там. Мені здається, що краще стояти саме тут, а не йти наверх. Бо, походу, там спавн прям лютий, і через це вони падають в будь-якому випадку. Тобто я міг стояти просто ось тут і їх бити. Що тут вовки роблять, альо? І ще вовкулаки попадали. І ще якась душа. Фаєр, веном. Так, мені цікаво щось крафтити тепер, я не можу. Для цього мені потрібна ось така штучка. Будь-яка, я так розумію, теракота. Ну, умовно, пурпурова теракота. У мене є пурпурової теракоти багато. О, що це таке бджілка в штанцях?
погляньте. О, все, мені випало 7 ось такої рожевої. Що тепер я можу з нею зробити? Мені потрібен малахіт або туркозіт, або що за назви такі, не розумію. Іоліт, Олександріт, мене взагалі аметріт. О, є! Урна! І що тепер буде? Так, до мене вже зомбі йде, ось що буде. Йой, скільки ж там зомбі, ви просто погляньте, скільки там всіх їх. Давайте поставимо тут факели, щоб вони не спавились. Погляньте, скільки їх там. О, яка ж імба, ви просто подивіться на це, яка імба. Я давно такий кайф не отримував з побудови ферми. Скільки досвіду, скільки ресурсів, там і відьма навіть спавниться, уявіть собі. До речі, ці сталкери не отримують шкоду від падіння. Це мінус. Ха, 31 кістка, я можу виростити будь-що просто. Але давайте спочатку затестимо, що це за урна. От ставлю я її, наприклад, відкриваю. І що далі? Відкрив я її, наприклад. І що? Ага, я сюди можу щось складати. А, це просто урна, типу, скрині. Поняв, окей. Ну, я так розумію, це типу як шалкера, і це непогано доволі. З однієї сторони, по факту шалкер не так же і просто дістати. Я ж вже обнаглів дуже, я так бачу. Дуже крута штука насправді. What is this? Це полярний ведмідь. Він по факту недобрий, здається, да? Чи добрий, я не розумію. Ну, поки що він мене не чіпає. Я не знаю, за яких умов він має мене чіпати взагалі. Ще один житель. Мене просто зараз тут буде велетенське місце для жителів. Краб! А що тебе вдарило? Тебе краб вкусив? Краб кусається! Прикол? Та знову ти. Ти задовбав же мене. О, панда. Минула панда, до речі, трішечки зникла. Та цей краб всіх кусає. Ой, дивіться, як вона прикольно робить, погляньте просто. Ще один вовк. Та тихо, не кусай, не кусайся, не кусайся, не кусайся. Куди він дівся? Його лама вигнала. Все, все добре, не бійся, вона тебе ганяти більше не буде. Ти хто такий взагалі? Ох, ти ж йомаю. До речі, я можу зробити вулик за допомогою цих трьох ханей комп, тобто за допомогою медових соців. І мені випав ось такий блок, і я тепер можу зробити вулик. Уявіть собі. Стоп, це ж класно. По-перше, я зможу відкрити собі портал в цей вимір. А по-друге, всі бджілки, які будуть сюди приходити, а вони приходять час від часу, будуть залишатися в мене. Наприклад, я тут можу висадити ось тут, да? Квіточки. Поставимо ось тут вулик і будемо чекати, поки заспавняться ще бджілки. О, вівця! Вівця, краса! Хто там когось б'є? Я не розумію. Хто там? Оцелот! Ти! А ну, йди звідси! Іди звідси, оцелот моїх курей помочив всіх. У мене є лише 2 яйця. Ай, ще цих 2 яєць нічого не випало. За жах. До речі, у мене є вівця. Треба бути з нею обережним, бо якщо вовк ще прийде, буде дуже сумно. Давайте її заведемо до нашого загончика. Давай, залазь, залазь, залазь. До своїх друзів. Опля. Все, чудово. Тепер у мене є вівця, нарешті. Коні, ну відійдіть звідси, харе. Чого так багато? Ну чого ти мені заважаєш? Там якийсь ще век з'явився. Осел, відійди звідси. Ще один полярний ведмідь. У мене якийсь зоопарк, реально. О, торгівель. Клас, дивіться, що він продає. Він продає квіточки, що дуже важливо. А квіточки це доволі корисна штука. Давайте їх купимо відразу. Де в мене там мої смарагди? Ось смарагди. Я куплю в тебе квіточку. Блін, я ще хотів би купити в тебе ось цей саджанець, але гаразд. Куплю лише 2 види квіточки, пустак. І повисаджую їх ось тут, бо за допомогою них, я так розумію, можуть з'являтися бджілки. І вони якось можуть за допомогою них розпилювати щось типу такого. Ще вовчара? Ні, вовчара. Ні. Ні, не смійте, він ще й не приручається, коли він біжить на вівцю, уявляєте собі? Ще житель, а ну йди звідси. Вони скоро голими почнуть з'являтися. Ви просто погляньте, скільки тут мобів. Опля, опля, відразу який я рівень апну собі. Тихо, не підривайтеся тільки тут, будь ласка. У мене був 14-й, чи то 13-й рівень, 13-й в мене був, тепер 20-й. Який кайф, а ресурсів то скільки, погляньте, скільки стріл, якісь душі. Валіть звідси, валіть. Ой, ви відмітів, він ще й б'є. О, з нього риба випала, з нього риба може випасти. Це, до речі, доволі добре. О, бджола, в мене є для тебе вулик. Куди вони всі тікають? Іди на вулик, кс-кс-кс-кс, іди на вулик. В мене є вулик класний, саме для тебе. Ну куди ти вниз ідеш, я не розумію. Вони постійно йдуть. О, все, вулик, давай, люкнись туди. Квіточка, да, їй подобається. Тобі подобається, клас. Я правильно зробив, що купив квіточку, я молодець. Ще вівця, о, ще один торговець. Але цей продає, до речі, тростину. А тростина це круто, бо це папір. І я не буду такими закружними шляхами шукати цей папір, от, наприклад, там, добувати з дерева, з кори, бла-бла-бла,
зможу напряму з тростини. Це імба. Це просто імба. Купуємо. Навіть дві штуки куплю. До речі, я міг оця ще купити подзол, хоча я не знаю, чи він буде розростатись. Також я хочу збільшити трішечки це коло, а точніше додати невеличке ще одне ось тут, бо мені прям не вистачає місця. Робимо на півблоки тоді. І ось так зараз оббудую. Вон де бджілка літає. І там, мабуть, сподобається. І ось сюди зроблю невеличку доріжку, щоб вже тут зробити невеличке кільце. О, все. Ось таке невеличке у мене вийшло. Його бажано заповнити землею насправді, але для тростини може підійти навіть пісок. Тому поки що додам трішечки пісочку. Ось так розливаю воду і висаджую тростину. Чудово. З панди випадає бамбук? Що? Чому мені про це ніхто ніколи не казав? Я вже давним-давно зміг би отримати бамбук. Ви що? Я вперше чую, я вперше знаю, що з панди випадає бамбук. Вау, ви про це знали, друзі? Напишіть коменти, хто знав про те, що з панди випадає бамбук. Я ось це дійсно вперше дізнався. Якби я це раніше дізнався, я міг би ще зробити собі, мабуть, якісь будівничі рештування. О, що таке? Жаба! Жаба-картхолдер! Я пам'ятаю тебе. Я в якомусь проходженні тебе бачив. Ти жаба-картхолдер. Не знаю, навіщо ти потрібна, але черпаха мені дуже сильно заважає. Голем з'явився! Ви просто погляньте на це! Голем з'явився, і він не захищає від ось цих чувачків. Дивіться! Ха-ха-ха! Кайф! У мене з'явився големчик. Що ти зробиш, га? Що ви мені зробите? Я в нього за спиною, я в нього під захистом, поняли? Що ти мені скажеш? Га-га-га, давай, попробуй нема. Ні, а, ні, я його вдарив! Я не хотів, вибач. Ой-ой-ой, він вбив зомбі. Ну, нехай, в принципі, в мене ще є жителі. Ти не будеш більше на мене злитись? О, все, ти забувся. Тебе пам'ять як вирипка. Вибач мене, будь ласка, добре? Що за таке? Знову якийсь важкий камінь попався. Астрал! Новий рівень! Та ти шо, новий рівень? Астрал, а що тут випадає? Якісь камінчики повипадали мені. А ну давайте подивимося, що це за камінці. Рок крістал. Що з них можна зробити? На якомусь дивному алтарі можна їх кудись поставити і щось буде. Не розумію, що це, але гаразд. Ну не по. Тут кварц випадає, що це? А, це ось ці рунічні штучки, за допомогою яких якраз і можна щось ось це скрафтити. Я так зрозумів. Тільки мені ще потрібна ось така штукенція. Я не знаю, навіщо мені потрібен ось цей п'єдестал. Але він навіщось потрібен. І ще великий мінус, що ці камінці, вони просто не стакаються. Що з ними робити? Хто шарить, напишіть в коментарі, бо я, чесно, не шарю. Що з ними треба зробити? О, це що таке? Астральний аквамарін, нічого собі. До речі, мені цікаво, чи виконав я квест на землю? Бо дивіться, я сюди 15 додаю, і в мене є рівно 2 стаки. Да, я виконав квест. Все. Ура, нарешті. Нарешті я виконав цей квест, і мені зараз дадуть траву. Я так на неї чекав, ви собі не уявляєте. Тепер мені треба її якось, мабуть, збільшити. Тільки ось як це правильно зробити, я не знаю. Мабуть, я ось тут поставлю її, бо тут на мене овечка є. Відповідно, це буде логічніше всього. Хоча було б добре зачекати, доки ця трава розростеться, бо зараз як овечка її з'їсть, і буде мені взагалі не весело. Давайте хоч на 4 блоки дочекаємося, доки вона розростеться, а потім я її дам, щоб овечка їла. Тут житель взагалі прям серед своїх, я так зрозумів. Як на мене, було б дуже хорошою ідеєю виторгувати щось у жителя. Ну, перш за все, я хотів би зробити одного жителя, мабуть, лучником, а другого жителя я хотів би зробити саме бібліотекарем. Якраз в мене є книга, яку мені дали за досягнення, тому я її зараз візьму, а точніше спробую знайти в цій-то кількості ресурсів. Здається, простіше нову скрафтити. О, знайшов, чудово. Підзберу трішечки дерева. Є, чудово, всі дерева зніс. До речі, кудись зник кактус. Я не розумію, куди він міг зникнути. Хто зжер мій кактус? Це ти, кролик, зжер мій кактус? Взагалі, кролики можуть красти посіви? А, на аналой потрібно 3 книги. Тому мені в будь-якому випадку прийдеться її крафтити. Робимо книжну полицю і з неї робимо аналой. Чудово. Тепер ставимо його ось тут. І будемо з ним торгуватись. Мені потрібно ефективність, хоча б ефективність 4, ну, або 3, я не знаю. Мейнзінг, до речі. Це непогана штучка, звісно, але мені потрібна ефективність. Шарпнес 5, да що ж ти робиш зі мною? Лутінг 3, оф. Ви бачили, щоб в жителя в перші 3 торга таке було? Нарешті, ефективність 4. Я вже, мабуть, разів з 50 зламав цю штуку, тепер мені треба 24 паперу, якомога швидше. Опля, дивіться, як я швидко придумав його обтесувати, та ти що?
я швидкість. Ой, як за лічені секунди обтисати купу дерева. І отримати при цьому купу паперу. Хе-хе-хе. Я можу ним навіть дубцю підтирати. Все, блокуємо йому роги. І залишилось назбирати емеральдів. Перероблюємо гравій на кремінь. Чудово. І тепер робимо ось таким чином. І робимо стіл лучника. Це ми діло ламаємо успішненько. І даємо йому нову професію. Ну, ставай лучником. Ти що, не бачиш стола? О, нарешті. Ти так ти, без проблем. Буде тобі там допомагати. Ой, та ти взагалі не прикольно якось продаєш. О, оце вже нормально, це вже друге діло. Продаємо йому палиці і отримуємо за це емеральдики. Якраз 20 штучок, ідеально. Зараз кравчу книгу і купуємо в нього ефективність 4. Та ти що, яка лафа. Залишилось лише переплавити залізко. А поки там все плавиться, я хочу трішечки збільшити ось цей острівець, тому що там вже повиростав бамбук. Відповідно, треба щось з цим робити. Плюс у мене є вже вільна земля, бо я можу витрачати. Ось таким чином збільшуємо, щоб я міг більше висадити і тростини, і бамбука. Все, готово. Тепер і тростина, і бамбук росте в великій кількості. Також, окрім цього, мені треба ще на певний час зробити деяку штучку. Я хочу зробити платформу, де я буду фармити ендерменів. Тобто, по факту, у мене є ось тут ферма мобів, однак там вони спавняться лише в два блоки, і по факту ендерменів там немає. А мені потрібні ендермени. Мене, тому що я ж хочу потрапити у бджолиний вимір, правильно? Тому мені потрібна ендерперлина. Вулик в мене вже є, залишилась лише ендерперлина. Тому зараз я назбираю багато каміння і зроблю площадку. З допомогою цього суперінструменту взагалі дуже легко будувати. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ізі. Де можу хоч туди збудувати? Хоч? Ні, туди не можу. До речі, який максимум у нього? Ага, ось такий максимум. Тут приблизно, не знаю, блоків 15, можливо, є в його максимумі. Ну все, в теорії тут мають спавнитись якісь моби, і я сподіваюся, що тут будуть ендермени. В цей час залізо в мене пересмажилось, і давайте зробимо ковадло. Готово, ставимо. І поєднуємо кайло і ефективність 4. Тепер погляньте, з якою швидкістю я буду купати всі ці блоки. Це капець. Просто з блискавичною швидкістю. Якби ще тут якісь пісочки не з'являлись, взагалі імба була б. Мені якась скриня тут з'явилася. Що це таке? Що це таке? Це якийсь посох. Вау, секунду. Якісь кристали, якісь штучки непонятні. Що це за посох? Реактив 4. Ану, а що це робить? Що я можу з цим посохом робити? Мабуть, щось поєднувати, можливо. Ану, вже тут щось треба поставити. Який кристал гарний. Selected Collector Crystal. Stop it linking. Не розумію. Я нічого не розумію, як це працює. Що мені потрібно зробити. З якого це взагалі мода? Це Astral Sorcery. Ага, кристал з'єднаний, наприклад, з блоком дерева. І що це робить? Щось нічого не розумію. Ну гаразд. Можете написати в коментарі, хто знає. У мене тепер з'явилися ось такі фіолетові блоки. І ой, що сталося? Ой, хорош, красава. Там вже почали спавнитися павучки. Цікаво, скільки блоків я вже накопав. 2000 блоків. Рівно на 2000 блоків з'являється ось така штучка. Клас. І тепер мені щось дивне випадає. Якісь кристали. Дивіться, яке чудо! Ага, ви просто погляньте, що це таке? Карбункл якийсь. Ви просто подивіться на це маленьке чудо. Що це? Ти хто такий? Ти хто, малеча? Скажи мені, будь ласка. Воно так прикольно бігає. Клас, мені дуже подобається. Тобто, звідси зараз будуть спавнитися якісь нові моби, я так розумію, так? Це цікаво. Якісь блоки новенькі, перш за все. Що це? Якийсь магічний чувачок. Подивіться, він літає. Він створює якийсь ефект прикольний. Вау, це якась фея. Що він дає взагалі? Він щось дає мені чи ні? Ой, ти хто? Е, ти що? Ти я тебе... Ти що? О, вовки, тихо. Не нападайте на мене, ви що? Отакого мені не подобається, якщо що. Ну це так. Вони вже всі скрині заповнені знову. Якийсь кристал мені дали. Що я можу з цього кристала зробити? Можу якесь кільце зробити. Можу зробити якісь артефакти. Якийсь source link можу зробити. Можу зробити ось такий клей. Навіщо він мені потрібен? Містичний клей. Клас. Склею абсолютно все, що можна. Ой, це хто такий? Ти хто такий? Ти чого його б'єш? Тихо. Ні, він доб... Він мене взагалі-то не бив, носатий. Ти в тебе якісь детектори, щоб детектити, хто добрий, а хто поганий. Йди звідси. О, якийсь бородач, дивіться. Якісь ельфи тут спавняться. Знову змінилися чомусь блоки і з'явився надпис Magic Bundle. Що це таке? А, це вже, походу, якийсь біом з ботанії, я так зрозумів. Ага, це вже якесь поєднання. О, як прикольно вони світяться, просто погляньте. Та, ти що, яка ляпота. Вони вночі дуже гарно світяться.
світяться. Це просто краса якась. У мене вже починає ламатися кайло, тому мені треба зараз його відремонтувати трохи. Абіс. Що це значить? Це щось підводне, типу? О, так, це щось підводне, просто погляньте. Тут навіть є водорослі, та ти що? Ну відстань, вівця. Вівцю вбив, йомою. Ой, це трішки незручно, щоправда. Але все рівно. Освітлення. Та ти що? Це мені треба. Скільки ж є всіляких ресурсів поназбирував, це капець, звісно. Поки я тут все добував, я ще повиконував декілька квестів. От, наприклад, на Prismarine виконав квест. На ось цю штучку виконав квест, це прикольно. І треба ще відремонтувати кайло. Черепашка, ти звідки тут взагалі? Ой-ой-ой-ой, слизнячок, просто погляньте на нього. Ой, якийсь медовий слизнячок. Новий вимір у мене тут з'явився, називається Bumble Zone. І тепер тут мед. Уявіть собі, тут просто тепер мед. Ще якийсь слизняк був, та ти що. Тут можна позбирати меду. Ой, бджілки тут з'являються, та ти що. Мене тільки що вкусила бджілки, навіть від бджілки він мене захистив. Уявіть собі, що за захисник, а? Взагалі красавчик. Тепер тут пекло. Вау, і нові руди відразу пішли, і нові руди, та ти що. Тихо-тихо, він зараз все спалить. Треба бути тут дуже обережним насправді. Прям дуже обережним. І зараз все почне тут спалювати. Я, мабуть, знаєте, ось цю кібідочку забудую, мабуть. Давайте забудую я навіть медовими блоками. Бо так діло не піде. Я не хочу, щоб він тут все спалив. І погнали добувати. Варц, як багато нових руд я отримую. Приємно копати, коли копається швидко, насправді. А в Незері завжди копається швидко. Обсидіан, та ти що? Це крутяк. Ти хто? Відстань. Ух, є. Але палиця Блейдза, на жаль, не випала. А ти хто? Пес, якийсь пес. Пес вогняний. І це вже я зламав 4280 блоків, уявіть собі. От що значить нормальне кайло. І в мене ще, до речі, є серце моря. Я не знаю, навіщо воно мені потрібне. Можливо, тут щось з нього можна зробити. А, да, тут дійсно з нього можна щось зробити, але де взяти ось ці злитки? Це, мабуть, з ботанія. Я в ній взагалі не шарю. Хоч би з одного іфритика випала палиця Блейза. Що це таке? Що я зробив? Що я виконав? Яке досягнення я виконав? Знайдіть кожен тип гемів в Незері. Поняв. Я виконав якісь квести дуже круті, мабуть. Давайте глянемо. Я тут повиконував квести. І в Незері, мабуть. Щоправда, в Незері якось дуже мало незираку. Нарешті палиця іфрита. Ура! Не знаю, просто заради досягнення я її отримав. End, і з'явився якийсь Poison Cluster. Що це таке? Мені це не подобається. Воно пукає. Не пукай. Сподіваюсь, воно не сильно нашкодить мені. О, я отримав якусь мушлю. Амоліт. Прикольно. Воно все вилітає вверх просто. Ти що таке? Люріти якісь. О, великий ендерслимак. Ти що тут забувся? Ой, куди він зник? Він телепортувався кудись. Це нечесно. Ти в курсі телепортуватись? Нечесно. З них ще нічого не випадає. О. Ендермен. До речі, ти мені дуже сильно потрібен. Є! Ендерперлина! Є! Те, що я й хотів. Ось це я потів і добував ці блоки заради ось цієї ендерперлини. Є! Нарешті в мене це вийшло і нарешті, друзі, ми зможемо з вами зганяти у вимір з бджілками. Це все було заради них, виходить. Ха-ха. Ні, ну прикольно, я дійшов до 12-го рівня, я так розумію, цієї штучки, цього одного блоку. І мені, чесно кажучи, сподобалось кожен з етап. Доволі цікаво. Єдине, якби ще я розібрався, до чого всі ось ці кристали і як ними користуватись, було б взагалі класно. Ну, гаразд, давайте назбираємо якомога більше їжі, перш за все, тому що там їжі я навряд чи знайду. От, назбирав 36 цибулі, зараз пересмажу ще картопельку, взагалі класно буде. Поки вона смажиться, приведу в порядок трішечки свою базу, оце просто жах якийсь. Все успішно пересмажилось, і тепер можна залітати ось цей вимір. Пумц, полетіли. Так. Ти що? Ой, тут якісь. Що це таке? Погляньте. Йой, та ти що? Тут якісь блоки такі цікаві. А ну, давайте факел візьмемо. Що це таке? Electrum Comp Box. Тут прям мед є. Вау. Просто погляньте на цю красу. Я в шоці. Як тут гарно. Я наче в якомусь бджолиному вулику. От серйозно, таке відчуття в мене зараз. Хочу тут погуляти, можливо, я знайду якийсь бджілок, тільки я от єдине не знаю, як їх можна додому забрати. О, я можу мед збирати, це Pollen Puff. Як перекладається Pollen Puff? Bee Breed щось якийсь, Honey Treat. То я можу зробити якусь непонятну штучку. Що це таке? На вудку можу його почепити, апгрейд якийсь зробити з нього. І, в принципі, все. Прикольно. Ну, просто мені незручно по ньому ходити, то я буду його ось так от по більшій частині розломувати, а там щось є, дивіться. Там слимачок, який мені теж, до речі, спавнився. Привіт, слимачок. З тебе слис випадає. Як не дивно. Не втонути би тільки в цьому меді, насправді
тут так багато. Це жах. А ви просто гляньте на це. Вау, я не можу. Яка ж красота тут. Я бачу бджілку. Звичайна, до речі, бджілка. Хоча в неї дубця трішки інша якась. Ви поняли? Це я типу телепортувався їм в вулик. І виходить, я в них в вулику. До речі, дивіться, як стінка гарно виглядає. О, там щось є. Там точно щось є. Я хочу туди. Добре, що в мене трішки блоків є. Я бачу там якісь соти дивні. Там хтось в цих сотах є. Там якісь зародиші. Я хочу туди. Отут понижче є. Головне, щоб не зараз бджоли не покусали. Бо певен, що вони захочуть захищати свій вулик. Паркур, паркур. Обережно, тихесенько. Добрий день, добрий день. Що це у вас тут? Давайте його зламаємо. Ой, я його зламав, мені нічого не випало, але на мене розізлилися хтось. Стільки ситуейшн. Що сталося? Чому? Чому мені нічого не випало? Треба звалювати. Може цей ефект пройде? О, він пройшов. Чудово. Погляньте, кого я знайшов. Дивіться, яка здорова просто бджола. Що вона їла? Чим вона харчується, що вона такою здоровою вимахала? Це капець, звісно. Просто гляньте на неї. Як таку масу набрати? Ей! До речі, я також не розумію, що це за таймер в мене тут. Так, я нічого чіпати не буду, щоб ви мене не били. Ви якісь прям злюки, просто гляньте на неї. Я там бачу якусь павутину, я хочу туди. Я чую павуків, серйозно? О, дивіться ж, тут щось є. Тут щось дуже незрозуміле і страшне. Тут битва бджіл проти павуків. Що це за бджоли тут такі? Я краще, ну, звідси звалю. Мені тут не подобається. Цікаво, що буде, коли таймер закінчується. Ой, я щось знайшов, якісь кристали. На мене знову злі бджоли. Треба тікати, мені здається. Головне, що вони мене зараз не знайшли. Що з цих шардів можна зробити? З них можна зробити щит. Хочу щит. Якраз на щит. Імба. Чому я замерзаю? Що за приколи? Мені здається, що стане, якщо я замерзну? А що таке? Що сталося? Не звідси викине, чи я помру просто? Це погано, мені здається. Щоб звідси вибратись, мені треба звідси викупатися банально. Тому що такі правила цього виміру. А мені дали просто за в тому, як я тепер буду купатися. Це буде довго, звісно. О, я дійшов до блоків. Ще трішки, я звідси виберусь. Є, в мене це вийшло зробити. Я живий. Фух, мене попустило. Дім, милий дім. Мені навіть кріпер, який там в мене в садочку стоїть, не страшний. Після того, що я тільки що відчув. Такий адреналін, це капець. Зате погляньте, скільки в мене меду є. На цьому, друзі, ми з вами зупинимось. Я вдячний, що ви додивилися відео до самого кінця. Поставили свій крутезний лайкос. Підписались обов'язково на канал. Написали свій крутезний коментар, тому що мені буде цікаво їх прочитати. І ще раз вдячний вам за перегляд та до нових, друзі, зустрічей. Бувайте!